Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Телеграм-канали передають, що під Курском захоплено Тополь М на одній із ремонтних баз. Звісно, без боєкомплекту. Тополь пошкоджено, тому його доставляють на тягачах. У той же час він буде переданий американцям на дослідження. Ядерного потенціалу РФ – це страшний удар по Росії. Крім того, годину тому у Росії пролунав потужний вибух. Цього разу було гучно на околицях Іжевська під час випробувань на військовому заводі. Є відповідне відео підтвердження. Телеграм-каналу пише, що Кремль хотів побрязкати зброєю. Втім, нічого не вийшло, сталася ядерна аварія. Як зазначається, вибух під Іжевську, відео з яким розійшлось в соціальних мережах і телеграм-каналах, стався під час планових випробувань ракетних двигунів. Він пролунав на Воткінському заводі з виробництва техніки військового цивільного призначення. Таку версію передали представники заводу місцевому МНС. Потужний вибух на полігоні в Ягулі, повідомив один з місцевих пабліків, додавши відповідні кадри. Як відомо, з відкритих джерел одне з підприємств на основі Воткінського заводу випускає міжконтинентальні ракети стратегічного призначення «Тополь-М», як пишуть російські ресурси, вною основою ядерного щита РФ. Також виробляють низку інших товарів військового призначення. З даними телеграм-каналів, внаслідок аварії вже 50 загиблих, 20 поранених. Все, що було в радіусі 1 кілометр, спопелило. Пишуть джерела, завод стоїть подалі від міста. Втім, зникло світло, а з ним припинила працювати вся електроніка та гаряча вода. Крім того, телеграм-канал «Офісне мишеня» пише про велику кількість швидких охі рвевних від серпня. Не Курском єдиним, як то кажуть, операція проходить успішно. Україна має отримати дозвіл на удари по території Росії західною зброєю без обмеження дальності, заявив глава військового комітету НАТО адмірал Роб Бауер. В інтерв'ю до Washington Post він підкреслив, що з військового погляду це логічно, право збройних конфліктів не містить жодних обмежень щодо дальності. Тож, з військової точки зору, знову ж таки, якщо ціль розташована в глибині Росії, то потрібно завдати удару по цій цілі, наприклад, по літаках, які злітають з аеродрому в глибині Росії, розповів він. За його словами, збільшення далекобійності зброї в Україні ускладнило тилове забезпечення російських сил. Якщо ви витіснете росіян у глиб Росії, це ускладнень для них боротьбу, зауважив він. При цьому він попередив, що партнери України повинні не допустити шантажу з боку російського диктатора Путіна. Тому ми маємо бути обережними, щоб не приходити знову і знову до цієї ідеї, що все є червоною лінією, що все є ескалацією. Путін брехав практично про все, заявив він. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своє висновки, кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.